Верховна Рада сьогодні в першому читанні прийняла закон про право на цивільну вогнепальну зброю. За таке рішення проголосували 274 нардепи. Документ має лібералізувати процедуру придбання громадянами деяких видів вогнепального озброєння. За словами народної депутатки Марії Мазенцевої, згідно з прийнятому законопроєкту, невдовзі створять реєстр цивільної вогнепальної зброї і запровадять посвідчення її власника, яке буде видаватися на 3 або на 5 років. У нас мова йде про такі категорії, як автоматична вогнепальна зброя, короткоствольна вогнепальна зброя, короткоствольна вогнепальна зброя, довгоствольна вогнепальна короткоствольна зброя і довгоствольна вогнепальна нарізна і комбінована вогнепальна зброя. Крім того, парламент ухвалив звернення до Ради безпеки і оборони з пропозицією запровадити персональні санкції проти 351 депутата Державної Думи РФ на 10 років. Зокрема, йдеться про блокування активів, зупинення виконання економічних зобов'язань, анулювання або зупинення ліцензій та дозволів на здійснення певних видів діяльності, а також на користування надрами. До того ж, особи, проти яких планують ввести санкції, не зможуть приватизувати чи орендувати державне майно в Україні. Також Верховна Рада в цілому прийняла закон, який дозволить оперативно виділяти кошти на армію. А саме на період військової загрози єдиним казначейським рахунком буде розпоряджатися Кабінет міністрів з абсолютним пріоритетом та без обмежень витрат на оборону країни.